Ще вчора вони були несамовитими адептами сепаратистської ДНРівської ідеології, якщо вона взагалі існує така. А нині починають потроху тверезіти після багатоденного цілодобового промивання мізків російською пропагандою. У звільнених від терористів містах поступово налагоджується життя. Настання миру місцеві мешканці дедалі більше асоціюють саме із приходом українських силовиків. Тим часом передова АТО планомірно і методично просувається у південно-східному напрямку. Просто в унісон рухається і наша знімальна група. Руслан Ярмалюк з передової АТО. Він насаджував у своєму селі ДНР, їздив на мітинги, травив сусідів та співпрацював з Безлером і вірив у фашистів, які розпинають немовлят. Прийдуть українська армія, заберуть нас, посадять в тюрми. Ну, в общем, нас відправлять в тюрми. А сюди, тут будуть жити з Западу. Цього чоловіка захопили у полон розвідники батальйону «Артемівськ». Місцевий сепаратист у місті не побачив ані звірств армії, ані нещасних та заляканих горожан. Я зараз знаходжусь в місті Артемівське. Люди, як, ополченці, бросьте оружие. Тут нету ніякої, ну, мирно тут. Українська армія нікого не розстрілює. Діти гуляють по площадкам. Передова під Горлікою пересувається до північних околиць. Вихід з міста тепер тільки на Донецьк. Взяли, підперли їх. Надо дати время людям все-таки переосмислить, переживати, понять свою безперспективність і вже, скажем так, безысходность. І ви знаєте, на сьогоднішній день очень много уходять, бігуть, ряди тають. Іменно серед навіть той же горловських цих сепаратистів. Просто небо бійці 30-ї механізованої бригади облаштовують нові позиції, спалять на вулиці або в окопах. Ну, складнощі ті в тому, що ми, допустимо, зараз під дощем, да, там палатки немає, допустимо, ну, якщо там ночі дощ. А так, як би, з продуктами, я думаю, у нас проблем немає. З окопами проблеми є. Як би, теж це. Техніки не вистачає по поводу там ескаваторів, да, там, або ще що-то. У полях Віктор вже понад місяць. До військомату пішов сам. Тепер дніпропетровець воює під Горлівкою. Я сознательно прийшов, нормально, как бы, просто сказали, на який там період времени. А так просто нічого не сказали. Сказали, та от, это, там, 45 днів, все. Потім ми в армії були, да, там, в часті, сказали, там, до сентября місяця. Ну, ми думаємо, якщо це все не закінчиться, ми тут не тільки до сентября, вже самі, як би, розуміємо. На звільнені території до військових йдуть підприємці, просять дозволу відновити роботу копалень та кар'єрів, бо бойовики їх позакривали. Приїжджали вчора руководство кар'єра, розмовляли, спрашували, можемо ли ми працювати на кар'єрі. Ну, звісно ж, можемо, можна їм працювати. Ми ж для цього сюди і приїхали, щоб вони могли спокійно працювати. Утім, до мирного життя ще далеко, навіть на звільнених територіях Донеччини багато бойовиків, котрі прорвались крізь заслони, тепер партизанять. Увечері обстріляли вояків, що вечеряли просто на узбіччі дороги. Усі троє українських бійців загинули. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Вадим Орехва, Спецкор 2+2.